Відбувати термін тепер можна зі зв'язком. У кількох слідчих ізоляторах та місцях позбавлення волі Міністерство юстиції запустило платні послуги мобільного та інтернет-зв'язку. У вигляді експерименту таку послугу дозволили випробовувати ув'язненим одеського СІЗО. Адміністрація держустанови зазначає, що така можливість позитивно впливає на психоемоційний стан осіб, взятих під варту. Крім цього, ініціатива поповнить фонд в'язниці, а також має зменшити попит на фізичні побачення. 15-хвилинний дзвінок коштує 9 гривень 11 копійок, телефонні розмови на місяць – 662 гривні, 15 хвилин інтернету – 7 гривень, а інтернет на місяць через планшет – майже 510 гривень. Зазначу, що всі розмови ув'язнених автоматично записуються.